З 12 вересня Запорізьке обласне лісомисливське господарство розпочало санітарну рубку дерев в угіддях Крутоярівського та Запорізького лісництв. До кінця цього року планує заготувати для потреб армії та цивільних громадян 750 кубометрів паливної деревини. Про це Суспільному повідомив заступник начальника підприємства Володимир Кобзар. Вилучається сухостійні пошкоджені шкідні камінь дерева. До них відносяться акація, в'яз, ясень, дуб, тобто ті породи, які твердолистяні. Ціна за один метр кубічний буде порядка 1545 гривень. На даний час є три бригади, які зможуть досить швидко виконати цю роботу. Хай населення переглядає сайт обласного управління, там будуть змінені контакти людей, які будуть відповідати за це, за реалізацію зерновної деревини. На обсяг щорічної заготівлі паливної деревини вплинула війна. Зараз три структурні підрозділи господарства тимчасово окуповані. Тому роботи проводяться тільки в лісових угіддях Запорізького району, пояснив Володимир Кобзар. В середньому ми за рік область рубала десь порядка 12-13 тисяч кубів. По області, то якщо на початок, на 24 лютого, було зрубано десь порядка біля 1500 кубів. Тобто в два рази менше? Та які в два? В 5 разів менше.